35 метрів у висоту монтують трасу аспірації підрядники з Кривого Рогу. Майстер Володимир розповідає, працюють з жовтня. Встановлюють конструкцію за допомогою вантажопідйомного крану. Змонтували арку, частично опори, тепер залишилися газоходи ще туди монтувати. Поки в графіці. Нині виконано майже 90% робіт. Уже зібрали кільцевий повітряпровід і розпочали футерування транспортних жолобів для випуску чавуну і шлаку. Дає економічний ефект. Це економія кокса, відповідно, нітрифікація плавки. Производство домінної печі заплановано орієнтовно максимально до 5000 суточного производства. Тон чугуна. Система охолодження працюватиме без використання морської води. Також реконструкція доменної печі дозволить знизити викиди пилу на 80%, розповідають металурги. Менше 20 мг. Тобто це менше, ніж допустимо. Пиління на бункерній естакаді і виброси на літейному дворі, вони улавлюються по цим газоходам, доставляються к рукавним фільтрам, де очищаються до чистого воздуха. До закінчення будівництва і запуску доменної печі залишилося зовсім небагато. Валентина Чурікова, Віктор Зубенко, інформаційна програма «Дзеркало».